До Дня міста у Тернополі відкриють парк здоров'я. Роботи з облаштування тривають у пришвидшеному темпі. Що вже зроблено, дізнавалася Марія Котенко. Роботи з благоустрою проводять на 9 гектарах регіонально-ландшафтного парку «Загребелля». Уже облаштовують центральну алею, стежки, велосипедну доріжку. Також у парку здоров'я буде спортивний, дитячий та оглядовий майданчики. Вздовж алей – лавки для відпочинку. При вході планується встановлення кіосків, де можна буде придбати воду, морозиво. Також ця територія унікальна за своїми зеленими насадженнями. Тут висаджували унікальне дерево. От ми маємо єдиний, напевно, у нас в районі величезний буковий ліс. Ми маємо тут бархатамурське коркове дерево, тут маємо оцтове дерево, дуже багато дерев. Тут тернополяни живуть в касці, про яку просто навіть не знають. Тому ми хочемо поступово це вичищати, ставити таблички, і людина, яка буде проходити по цьому парку, побачить, скільки тут цікавих дерев, скільки цікавих рослин. Я думаю, що це буде додаткова інформація і гордість за наше місто. Ще у травні тут був засмічений ліс. Тепер це місце все більше стає схожим на парк. Облаштування відпочинкової зони перевірив міський голова Сергій Надал. Він переконаний, що ця частина парку тепер оживе, чим доведе свою необхідність людям. Тут тернополяни будуть здійснювати прогулянки, займатимуться спортом. Це перший парк, який створюється з часів незалежності. І оскільки існує загальна філософія, що кожен мікрорайон міста, кожен житловий масив має мати свою відпочинкову зону. Розпочали ми в перші роки з центральної частини міста, тепер пішли на окраїни. Цього року, скажімо, вулиця Вишнівецька отримує бульвар Вишнівецького. Ті, хто живуть поруч з Куліша, буде бульвар Куліша. Таке саме територія тут, поруч з вулицею Бережанською, поруч з житловим районом Дружба. Заплановано облаштувати новий парк. Парк здоров'я, тому що він знаходиться на території ландшафтного парку «Загребелля». Оце, що ви зараз бачите, це два місяці тільки розчищалося, тому що раніше тут були просто непрохідні джунглі. Крім того, мають бути створені пішохідні ділянки, місця для відпочинку, велосипедні доріжки, облаштований дитячий майданчик, спортивний майданчик для заняття спортом. Загальна територія парку – це близько 9 гектарів. Зрозуміло, що за один рік всі 9 гектарів не буде зроблено, бо це дуже великі кошти. Цього року буде зроблена перша частина. За словами міського голови, ця зелена зона – головні легені міста, а відтак – оптимальне місце для відновлення життєвих сил та енергії тернополян.